Друзі, вітаю вас на каналі Мороз Лайф. Сьогодні я вам розкажу про досить важливу інформацію, яка стосується усіх біженців з України, які зараз знаходяться в Чехії. З'явилася інформація з приводу того, що скоро вже з'явиться сайт. Багато людей задавало мені питання, коли вже він буде доступний. Так ось є інформація, що платформу для продовження тимчасового захисту в Чехії запустять не раніше 24 січня 2023 року. Тож дата вже, можна сказати, є. Залишилося трішки підготуватися до цього всього, аби зробити все правильно. Сьогодні я вам розкажу, як це зробити, нагадаю, що треба зробити і хто це може зробити. Ну, в першу чергу, тимчасовий захист можуть продовжити особи, які його отримали до кінця 2022 року. Термін дії візи тимчасового захисту закінчиться у цих людей 31 березня 2023 року. І для цього треба буде зареєструватися на продовження тимчасового захисту і тільки онлайн. Це головне. Для осіб віком до 18 років, тобто для дітей, якщо у вас є тут діти, які приїхали з вами, то реєстрацію треба здійснювати також. І здійснює їх повнолітній законний представник. На підставі візи з метою толерантності, яка була видана в зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, вам не потрібно оформляти заяву на її продовження. Візу буде продовжено автоматично, відповідно до майбутньої поправки закону. Це в тих людей, яких є віза толерантності. Тобто це не віза захисту, це трішки інше. Хто не може розібратися, що це за віза, то почитайте, будь ласка, сайт Міністерства внутрішніх справ Чехії. Там все розписано, що таке віза толерантності, що таке віза захисту. Зараз ми поговоримо про порядок дій на продовження візи тимчасового захисту в Чехії. Перше, що потрібно зробити, це зареєструватися онлайн до 31 березня 2023 року. Звісно, після того, як запрацює сайт. А сайт запрацює після 24 січня 2023 року. Що треба туди внести? Під час реєстрації необхідно вказати особисті дані, реєстрацію вашого місця проживання в Чеській Республіці, адресу та назву школи чи дитячого садка, де дитина зареєстрована для виконання обов'язкової шкільної або дошкільної освіти, це у кого є діти, і зв'язок з особою віком до 18 років, за яку ви продовжуєте тимчасовий захист. Далі, при онлайн-реєстрації зарезервуйте дату для особистого візиту відділення в Міністерство внутрішніх справ або в ОАМП. Підтвердження реєстрації отримайте на електронну пошту, яку також вкажете. Після того, як ви зареєструєтесь та зарезервуєте певний термін, тимчасовий захист буде вам продовжено до 30 вересня 2023 року. Вам потрібно визначити і чекати на дату і час в цей період, коли ви зможете особисто з'явитися у відділення МВС для вклейки візи. І потім в ту дату, яку ви вже обрали при онлайн-реєстрації, потрібно особисто прибути до відділення Міністерства внутрішніх справ або ОАМПу. Ну і фінальний пункт, дуже важливий, це треба підготувати і мати з собою наступні документи. Перше, це дійсний закордонний паспорт або інший документ, що засвідчує особу, якщо немає дійсного закордонного паспорта. Друге, це підтвердження про проживання. Підтвердження не обов'язково, якщо проживаєте у соціальному прихистку, тобто у тому житлі, яке вам надала Чехія, або якщо у вас тимчасовий захист оформлено після 27 червня 2022 року. Тобто, якщо ви приїхали після цієї дати і житло у вас не змінилося, то цей документ надавати не потрібно. І третій документ – це документи, що підтверджують повноваження представляти особу віком до 18 років від її імені. Якщо ви виконали всі ці умови, то вам вклеять візову наклейку без жодних проблем. Це продовжить термін дії тимчасового захисту до 31 березня 2024 року. Також, друзі, важлива інформація. Представляти неповнолітнього може тільки повнолітній законний представник. Для цього потрібно довести свій зв'язок з цією особою. Осіб до 18 років без законного представника на території Чеської Республіки юридично представляє орган соціального правового захисту дітей, ОСПОД, так він називається. І деталі і терміни реєстрації на новій платформі оприлюднять на сайті МВС Чехії в розділі «Інформація для осіб з тимчасовим захистом». Посилання залишаю під цим відео, дивіться його завжди тут. Тож, коли і з'явиться ця платформа, цей сайт вже буде працювати, я також повідомлю. Тож, не забувайте підписуватися на наш канал та підтримувати це та інше відео своїми лайками. Ця інформація була щодо платформи та сайту, який з'явиться вже скоро для реєстрації на візу тимчасового захисту, тобто на його продовження. А зараз, друзі, у мене до вас прохання. Нещодавно до мене звернувся мій друг, з яким ми
разом навчалися у Харкові, і він зараз знаходиться під Куп'янськом, боронить нашу країну. Попросив у допомозі зі збором на авто. Я ділився цією інформацією в інстаграмі, в телеграмі та у нашій спільноті на Ютубі. І зараз хочу вас також ще раз попросити, хто, можливо, пропустив цю інформацію, що потрібна допомога у зборі коштів на авто. Авто потрібно для третьої окремої танкової бригади. Сума збору 150 тисяч гривень, сума не маленька, але ми вже з вами допомагали у зборі на одне авто. Хай не так швидко, але з цим завданням ми допомогли і впоралися. Також ми збирали для 92-ї бригади на генератор. Генератор також купили і передали. Хлопці всі вам передавали вітання і подякували за те, що долучилися до цього збору. Тож зараз наступне завдання – потрібно допомогти у зборі на цю автівку. Ця автівка потрібна для забезпечення їжею, водою та озброєнням військових на передовій, які захищають цей напрямок від російських загарбників. Тож, друзі, посилання на банку я залишаю також під цим відео. Також залишаю свої реквізити, якщо хто не розбереться з банкою, хто тут знаходиться за кордоном і не може поповнити українські рахунки, то можете переводити кошти мені. Я обов'язково передам всі кошти моєму другові і відзвітуюся в інстаграмі, телеграмі та на нашій сторінці в Ютубі у спільноті. Зараз саме час згуртуватися та допомогти нашій країні. Вірю в кожного з вас, віримо в наше ЗСУ та віримо в нашу перемогу. Всім дякую, що долучаєтесь до нашого збору. Тож, друзі, ось така ось інформація, якою хотів з вами поділитися. Не забувайте підтримувати це та інше відео своїми лайками, аби багато людей побачило цю інформацію. Тож чекаємо на сайт для реєстрації і продовження віз тимчасового захисту в Чехії. Донатимо на ЗСУ і все буде Україна. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!